Юноши и девушек, стариков и младенцев, которые убиты были с ужасной жестокостью там, где жили они. В Фельштине погибло 450 человек. В Фельштині 450 людей вони зарубали шаблями, найменше дитині 1.5 роки. Їх всіх порубали на смерть. Є цілі списки сімей, де було по 4-5 дітей. Ще 180 людей були скалічені і за деякий час 100 з них померли від ран. Всі разом це близько 600 чоловіків, жінок та дітей. Це третина єврейського населення Фельштина. Тут війська Семисенка ще й грабували. В Проскурії в них не було такого наказу тільки вбивати. А тут скільки зґвалтувань було, скільки награбовано. Зараз у Гвардійському, каже Семен Мільман, немає жодного іудея і відновити єврейську громаду вже неможливо. А 100 років тому в селищі проживало 2 тисячі євреїв із 3 тисяч усіх жителів. Вони були ремісниками та торговцями, власниками понад 20 мануфактур. Їх винищили війська Семисенка, каже директор гвардійського НВК Юрій Федоров, за підтримку більшовицького режиму. Це колишнє іудейське кладовище села Фельштин Хмельницького району. Тут і захоронені жертви погрому 1919 року. Тут був іудейський цвинтар, і тут, каже Юрій Федоров, справедливо було встановити пам'ятник загиблим під час погрому. Тут трошки більше були пам'ятників, яких можна було бачити, але час бере своє. 41 рік відбилося. Моя мрія – відновити, створити пам'ятку і перш за все зробити меморіал пам'яті про невинно вбитих і пам'ять про той народ, який довго проживав на цій землі. Настоятель парафії Римо-католицького храму Святого Войцеха в Гвардійському отець Петро Глувка зібрав дані про погром, загиблих під час погрому та українців чи поляків, які намагалися врятувати євреїв від шабель гайдамак. Такі приклади не поодинокі, каже отець Петро. Священик написав та видав про це брошуру «Століття жертв від Проскурова і Фельштина до Небесної Сотні». Я просто розмовляв зі старожилами, питав їх, як вони, ну вони передусім згадували Другу світову війну, але хтось там, деякі люди, щось пам'ятали, що було 100 років тому. На мітингу представників фонду Хеседбеш зачитували спогади євреїв, які вижили після погрому та емігрували до західних країн. А теперішні жителі Гвардійського запалили свічки пам'яті та помолилися за вбитих. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.